Дорогі вітання усім, хто зараз з нами. 24 нових випадки коронавірусу виявили в обласному лабораторному центрі минулої доби на Тернопільщині. І як повідомила головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук, упродовж тижня епідемічна ситуація в регіоні ускладнюється. Про це говоритимемо сьогодні. Перед зі мною епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Вітаю вас. Доброго дня. Минулої доби в Україні зафіксували 683 випадки коронавірусу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Зафіксовано 16 летальних випадків. Давайте подивимося його коментар, потім повернемося. За минулу добу захворіло 683 особи. З них 152 дитини, а також 73 медпрацівника. Було госпіталізовано 130 осіб. Зафіксовано 16 летальних випадків. При цьому одужало 426 пацієнтів. Загалом за весь час пандемії захворіло 29 753 людини. З них 2244 дитини, а також 5322 медпрацівника. При цьому загалом одужало 13 567 осіб, а летальних випадків 870. За попередню добу загалом було здійснено 20 173 теста. З них 11 701 дослідження методом ПЛР, а також 8 472 ІФА-тестування. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Львівській області – 112, місті Київ – 95, а також Вінницькій області – 81. Жінка – 73 роки, мала супутні захворювання на цукровий діабет, перебувала на ШВЛ, Івано-Франківська область. Жінка 37 років, не мала супутніх захворювань, поступила в відділення, перебувала на ШВЛ. Чоловік 46 років, не мав супутніх захворювань, мав тісний контакт з хворим на COVID-19. Це не просто статистика, це конкретні люди, які помирають кожного дня, помирають від COVID-19. Якщо ми вважаємо, що можна просто забути про коронавірусну хворобу, якщо можна просто забути про COVID-19, то я вам хочу сказати, що COVID-19 ні про кого не забуває. І він не обирає за статтю, віком, він обирає всіх подряд, якщо до нього легковажно відноситися. Я ще раз звертаюсь до всіх українців. Ви бачите кожного дня цю сумну статистику. Ви бачите, що ми пішли на пом'якшення карантину. Саме на пом'якшення карантину. Це було чітко прораховані кроки введення адаптивного карантину. В який спосіб і з якими обмежуваннями ми можемо його вводити. Для того, щоб ми скоріше поверталися до нормального життя. Для того, щоб в той же час ми перемогли COVID-19. Але багато хто з нас вирішив, що це вже повне скасування карантину. Я ще вам наведу одну цифру. За 11 днів в місті Києві заповнено ліжок збільшилось з 35 до 46%. Тобто на 11% за 11 днів. Це кількість ліжок, яке було передбачено для COVID-19. У нас кожного дня росте госпіталізація. Госпіталізуємо ми тих людей, які потребують цього, які знаходяться в важкому стані. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Не вважайте, що це просто сухі цифри, які чомусь кожного ранку оголошує міністр охорони здоров'я. Отже, Максим Степанов сказав, що наразі кількість хворих збільшується швидше, ніж у квітні, коли був перший пік епідемії коронавірусу. Які тенденції на Тернопільщині?
На Тернопіллі подібні тенденції після тривалого періоду спаду, а потім деякої стабілізації короткочасної. На жаль, останній тиждень, навіть більше, ми маємо тенденцію до зростання захворюваності. Ті, хто слідкують за нашими повідомленнями, кількість випадків коливається від 9, 20 і більше 34 і тому подібне. Так, дійсно, тенденція змінилася. Зокрема, зміни погоди. Ми розуміємо про те, що температура повітря не впливає на поширення коронавірусу, але все ж таки ультрафіолет. Чи не очікувалося, зокрема, поліпшення ситуації у зв'язку з цим? Очікувалося, тому що інфекції з повітряно-краплинним механізмом передачі, до яких належить ковід, характеризуються сезонністю осінньо-зимовою, зимово-весняною. Як правило, влітку їхня активність значно знижується. І ми сподівалися на те, що з настанням теплого періоду року дійсно ситуація стабілізується. Але, очевидно, тут все-таки пов'язано з колективним імунітетом. І оця відсутність колективного імунітету на належному рівні, на бажаному рівні, вона сприяє тому, що навіть влітку епідситуація, на жаль, не покращується. Які причини, зокрема, оцих спалахів, які ми простежуємо на Тернопільщині, тобто причини ускладнення епідемічної ситуації станом наразі? Однією з причин ускладнення епідситуації є те, що, як сказав міністр, люди вирішили, що послаблення карантину – це, власне, означає скасування карантину. У нас дійсно є декілька спалахів, ну, наприклад, відомий всім Баварівський спалах, він пов'язаний з тим, що люди святкували в закритому приміщенні. Ну, наскільки мені відомо, це їдальня одного з приватних підприємств. Там було застілля. Природно, що таке застілля супроводжувалося контактом, тобто порушенням соціальної дистанції. Люди не використовували засобів індивідуального захисту. Був фізичний контакт, тобто люди вітали один одного, не виключено, що обнімали, вітаючи один одного святом. До того ж, як правило, в закритих приміщеннях, особливо такого гатунку, вентиляція, повітрообмін недостатній. І все це сприяло накопиченню аерозолю в цьому приміщенні і масовому інфікуванню присутніх на цьому святі. І станом на сьогодні їх вже 30. Тобто така кількість інфікувалася. Чи проводилося підрозслідування, щоб знати, чи одна людина прийшла на це святкування заражена, чи їх було кілька? Загалом, як це могло так поширитися, щоб аж стільки людей інфікувалося? Ну, ми вже не раз говорили, що повітряно-краплинний механізм передачі – це дуже простий і високоефективний механізм передачі. І особливо він дієвий, якщо можна так сказати, в закритих приміщеннях, де недостатня вентиляція, недостатній повітрообмін і тому подібне. Плюс він дуже ефективно реалізується на короткій відстані. У нас є під підозрою люди, які могли послужити джерелом для абсолютної більшості захворілих. Для того, щоб ми з впевненістю сказали, що так, це саме ці люди, потребується цілий комплекс лабораторних обстежень, в тому числі імунологічних і тому подібне. Такі дослідження зараз проводяться. Чи відомо, які, зокрема, люди з групи загалом інфікуються найчастіше в оцей період весняно-літній? Ну, дивіться, є така ситуація або складова в епідпроцесі – це інфікування і є складова захворювання. Інфікування не означає захворювання. Багато людей наражаються на ризик інфікування, але не всі ризикують захворіти. Це пов'язано з багатьма обставинами. Я не буду глибоко вдаватися в ці речі. Але ризикують інфікуватися всі, хто перебуває
в близькому контакті, в тісному контакті із вірусовиділювачем. А проблема з вірусовиділювачами, вона така, що, як ви пам'ятаєте, 80% захворювань перебігає в легкій встертій формі. Тобто людина навіть сама, не знаючи про це, може бути джерелом інфекції для інших. От з цим пов'язана проблема, що дуже часто люди, хворі на ковід, не можуть конкретно пов'язати своє захворювання із конкретною людиною, яку можна підозрювати в якості джерела інфекції. Такі ситуації найчастіше мають місце в громадському транспорті, в чергах, в громадських місцях, в закладах торгівлі і тому подібне. Тобто там, де дистанція мала, там, де людей багато, і особливо тоді, коли не використовуються засоби індивідуального захисту. Серед тих людей, які заразилися на тому засіллі, чи є особи, які, зокрема, можна назвати хворими? А, ну, звичайно, там хворих 30 чоловік із того числа. Ви говорите про те, що інфіковані – це ті, які переносять, зокрема, без симптом. То я запитую про те, в якому стані безпосередньо ті люди переносять. Ну, там різний перебіг. Є легкий перебіг, є середньої тяжкості. Але на загал із тої кількості осіб, я думаю, що кількість осіб буде детально встановлена і більш точно. За нашими матеріалами, таких людей було близько 55. За уточненими ніби 47, але матеріали передані до Національної поліції, і я думаю, що слідчі мають можливості конкретно з'ясувати, скільки ж все-таки людей перебувало, або скільки людей причетних до цього застілля, з тим, щоб ми їх повністю взяли на облік, обстежили і були впевнені в тому, що вони вже не ризикують захворіти, і в нас немає ризику того, що вони послужать джерелом для інших. Як повідомили у поліції, вже відкрито кримінальне провадження щодо цього випадку. І ще один спалах мали у Тернополі, зокрема на станції швидкої допомоги. Які результати наразі маємо? Зокрема, скільки інфікованих? Чи не поширилося далі захворювання? Там теж достатньо велика кількість хворих відносно кількості працівників. Там є така особливість, що, на жаль, постраждали в першу чергу ті працівники, які є, по суті, офісними працівниками. Це диспетчера і інші працівники, практично не задіяні на виїздах і наданні невідкладної допомоги. Це, в першу чергу, пов'язано з тим, що люди, які забезпечували виїзди на виклики, вони використовували засоби індивідуального захисту. Люди, які були офісними працівниками, власне перебували в диспетчерській, очевидно, таких засобів не використовували, і поява одного інфікованого, на жаль, спричинила цілий ланцюжок. Ми ж говоримо про те, що це заразне захворювання. Тобто, відповідно, утворюється підланцюг, коли від одного хворого заражається 2 чи 3 від цих 2 чи 3, відповідно, більша кількість. І таким чином цей ланцюг розповсюджується в просторі і в часі. Наразі у Тернополі карантин не посилюватимуть. Про це повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Василь Данчак. Втім, додаткових послаблень теж не запроваджуватимуть. У Тернополі з 10 червня не відновлять роботу бази відпочинку і заклади культури. Займатися у дитячо-юнацьких спортивних школах можна тим, хто готується до участі у офіційних всеукраїнських змаганнях. Заклади громадського харчування мають посилити санітарні заходи. Заборонено подавати страви на загальних тарілках, а спеції – лише в одноразових стіках. Торгові центри мають забезпечити окремий вхід та вихід з приміщення, вимірювати температуру тіла усіх покупців. Відтепер обов'язковою є дезінфекція рук на вході у магазини і торгові центри. У громадському транспорті нашого міста дозволений проїзд лише на сидячих місцях. Вхід обов'язково у масці.
За рішенням міського оперативного штабу створили робочу групу, куди увійшли представники Держпродспоживслужби, муніципальної інспекції і правоохоронців. Вони слідкуватимуть за дотриманням протиепідемічних заходів на ринках. Садочки у Тернополі працюватимуть і надалі. Там мають вимірювати температуру всім працівникам і вихованцям. Переводити і забирати дітей батьки мають виключно на вулиці. Я хочу звернутися до усіх тернополян. Ми зараз живемо в період так званого адаптивного карантину. Звичайно, епідемія ще не минула. Я, як і всі ми, теж хвилююся за здоров'я моєї сім'ї, моїх батьків. Я розумію, що усі ці епідеміологічні заходи і заборони нестерпні. Але вірю, що наші тернополяни мудрі. Ті заходи, про які просять виконувати медики, не є абсолютно складними. Часто мийте руки, уникайте місць масового скупчення людей, а не можете уникнути – одягніть захисну маску. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляє про те, що у разі критичного зростання кількості хворих у 10 і більше областях ймовірне знову повернення суворого карантину. Чи відомо, про які саме епідемічні показники йдеться? Ну, йдеться про три показники – індикаційні або показник інцидентності. Це кількість хворих за попередні 7 днів на 100 тисяч населення. Цей показник має бути не більше 12. Другий критерій – це кількість або відсоток заповнення ліжок для ковідних хворих. Він має бути не більше 50. І третій показник – це кількість тестувань методом ПЛР на 100 тисяч населення за попередні 7 днів, і цей показник має бути не менше 12. Ну, на жаль, на окремих територіях адміністративних, тобто в окремих районах Тернопільської області, показник інцидентності по захворюваності зараз вищий, аніж рекомендований. І тому, власне, і обласна комісія з техніко-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглядала це питання і рекомендувала припинити заходи адаптивного карантину на окремих територіях. Тому і міський штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з ковідом, теж розглядав це питання. І ви чули Василя Ярославовича, який говорив про те, що не буде дозволено, а стосовно чого вводяться додаткові більш жорсткі обмеження. Хоч, звичайно, на загал поки що ми не йдемо на повернення до того суворого карантину, це все-таки буде залежати від динаміки. Хоч я не виключаю, якщо показники будуть погіршуватися, якщо у нас виникнуть випадки летальні, а я нагадаю, що в області не було смертних випадків, починаючи з 25 травня, і хотілося, щоб це і так далі лишалося. Але якщо ситуація буде ускладнюватися, не виключаю, що рішення будуть більш жорсткими. Де в нашій області потрібне посилення карантину, на ваш погляд, і чи потрібне? Ну, на сьогодні не варто послаблювати такі заходи в Кременецькому районі. На жаль, за підсумками вчорашнього дня знову ускладнилася ситуація в Шумському районі. Найвищі показники інцидентності зараз в Тернопільському районі, вони перевищують 25,6 на 100 тисяч населення. Є перевищення показника в Збаразькому районі. На жаль, в місті Тернополі він теж перевищений, але, на щастя, показник станом сьогодні на ранок нижчий, аніж показник за позавчора. І, зокрема, він складає 24,1, я можу помилятися, а попередній був 28,6. Тобто, і деяке покращення ситуації в Тернополі спостерігається. Я на загал би хотів сказати про Тернопіль. Справа в тому, що він дуже залежний від ситуації на сусідніх територіях. Чому? Ну, знаєте, ринки, торгові центри, міграція населення. І от, зокрема, цей Баварівський спалах, він теж дав нам неприємності, тому що він призвів до зростання захворюваності в Тернополі завдяки тому, що, на жаль, дехто з міських мешканців теж перебував на
тому застіллі, а реєстрація у нас здійснюється за місцем виявлення. У Тернополі відкрили купальний сезон. Про це повідомляє сайт міської ради. Чи дотримуються на пляжах санітарно-епідеміологічних правил, дізнавалися наші кореспонденти. Зараз 13 година і ми знаходимося на пляжі Циганка. За моєю спиною тернополяни вже відкрили купальний сезон. Лариса Гоменюк прийшла на пляж з подругою. Поганий пляж. Нема сходів. Ну тут окрема тема. Воно різне. От там є ями такі глибоченькі. Василь Михайлюк розповів, що цьогоріч на пляжі він вперше. Сюди прийшов з двома синами. Ну тут відкритий. Так, для дітей зроблено гарно фонтани, пострижена травичка. Я її читав в інтернеті, що це один в Тернопільській області, що так все підготовлено, що можна купатися. На пляжі від сьогодні працюють два рятувальники. Старший матрос-рятувальник Віталій Новіцький розповів, що його робочий день з 11 до 21 години. У вихідні дні працює з 9 до 21 години. Це є спеціальне, я говорю, для того, говорю, щоб вміти триматися на воді, якщо людина не має права плавати. Спасательний жилет, це ми надаємо, це тим, які на катамаранах катаються, більш переважно, а хто ж є в дійсності, які тонуть, хто не можуть вибратися, то ми ж даємо ці круги, надаємо для того, щоб спасти людину. Пляж Циганка до купального сезону готовий, каже заступник директора комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя Тарас Дячун. Очищено дно, встановлено буйки. Також в кінці травня був проведений аналіз води. Ну, на той момент вода відповідала вимогам. Ось, тобто рекомендовано, дозволено купатися. Ну, окрім того, ми проводимо підготовчі роботи, тобто покосили пляж, забезпечимо роботу санвузлів. Ось, ну і звичайно, там щоденне прибирання. На період карантину на пляжі діятимуть обмеження. Не рекомендовано відвідувати особам з групи ризику, тобто людям старших 60 років та з хронічними захворюваннями. Ось, ну, відвідування пляжу з дотриманням правил особистої гігієни та дотриманням соціального дистанціювання, ну, тобто 2 метри, тобто компанія від компанії умовно відпочиває. Ну, і, зокрема, працівники на пляжі будуть в масках і будуть антисептики також в місцях, там, на касах, в туалетах і так далі. Чи відкриті пляжі є загрозою для ускладнення епідемічної ситуації, на вашу думку? Вони не є більшою загрозою, аніж ринки чи, скажімо, громадський транспорт. Пляжі на загал можуть мати загрозу там напрямку кишкових інфекцій або глисних інвазій, але я не думаю, що відкриття пляжів може негативно вплинути саме на епідситуацію з ковіду. Якщо будуть дотримуватися ті вимоги, про які говорилося, це дистанція, засоби захисту і тому подібне, то рахую, що пляжі не вплинуть негативно на цю ситуацію. Тобто правил загалом потрібно дотримуватися, але звичайно, при цьому великої небезпеки поширення коронавірусу через пляжі немає? Ні, абсолютно. Як повідомив професор Василь Копча, 70% має перехворіти коронавірусом, щоб сформувався колективний імунітет і щоб вірус загалом не поширювався, зокрема не проявлялися хвилі епідемії. На ваш погляд, коли це може відбутися, зокрема, у нашому регіоні, чи є у вас прогнози? Ну, Василь Степанович, звичайно, абсолютно правий. Очевидно, мова про мінімальний відсоток. Взагалі-то бажано, щоб колективний імунітет складав 90 і більше. Але вже рахується, що 60-70% вже є запорукою того, що ковід не отримає в подальшому широкого розповсюдження. Чи це так, чи ні, чи сформувався він на сьогодні, мали би засвідчити результати імуноферментного аналізу, саме імуноглобуліни G. На сьогодні я не можу стверджувати, що вони такі, що підтверджують наявність такого імунного
прошарку. Будемо сподіватися, що в часі ми напрацюємо достатню кількість досліджень для того, щоб, попрацювавши їх статистично, можна було стверджувати достовірно, яким же є на сьогодні рівень колективного імунітету. Але те, що у відсутності специфічних засобів профілактики нас може захистити тільки природнім шляхом набутий колективний імунітет, це так. Тобто, зокрема, висновками тими, які ми маємо наразі щодо ІФА-тестування, недостатньо багато людей перенесли коронавірус. Ні, зараз загальна кількість протестованих методом ІФА на імуноглобуліни G не перевищує 600 досліджень. Це питання перспективи, можливо, з певним послабленням пресу цього ковідного, коли ми змушені масово тестувати методом ПЛР, у нас з'явиться можливість, щоб, сподіваюся, в міжепідемічний період, сподіваюся, що він все-таки наступить між оцією весняно-літньою хвилею і можливою осінньо-зимовою. Це дасть нам змогу провести цілеспрямовані, акцентовані дослідження, виділивши певні когорти професійного ризику, вікового ризику, медичного ризику, з тим, щоб ми дали відповідь більш конкретно. А чи встигнете ви провести масове ІФА-тестування, якщо так можна сказати, до другої хвилі? Я думаю, що так, тому що імуноферментний аналіз більш простіший, ніж дослідження методом ПЛР, тому він коротший в часі. І за достатні організації і доставки нам сировиток ми зможемо це зробити. І все ж на завершення нашого ефіру, враховуючи ваші висновки щодо теперішньої ситуації, які прогнози на другу хвилю епідемії коронавірусу у нашому регіоні? Яка ваша думка? Я думаю, що друга хвиля все-таки можлива. Сподіваюся, що вона буде не раніше осінньо-зимової хвилі. Можливо, це буде співпадіння в часі із сезоном грипу та ГРВІ, і там тоді виникнуть додаткові складності. Тому що на сьогодні ми маємо справу з ковідом на фоні того, що сезон грипу та ГРВІ як такий закінчився, і ми маємо змогу більш оперативніше реагувати на ці виклики. Восени це може бути трішки складніше. Але сподіваємося, що все-таки колективний імунітет нас уже все-таки на той момент, на початок другої хвилі, захистить. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з епідеміологом обласного лабораторного центру Володимиром Паничем. До зустрічі в ефірі. До побачення.